Вітаю вас. От ви завжди хвилюєтесь, що в нас такі продажні суди. Я вас питаю, коли ви судились, я, так що ж говорите? Але тепер не хвилюйтесь. В Верховній Раді України зареєстрован законопроект, ой, там номер такий длиннючий. Суть його наступна. Посилюється відповідальність за корупційні кримінальні правопорушення в сфері правосуддя. Ну, давайте роз'ясню, що це таке і чим воно, ну, чим воно може закінчити. Я, звичайно, не можу сказати, коли приймуть, але, ну, скоріше за все, приймуть. От тут підтримує там і керівник комітету з правової політики і так далі, тому подібне. Суть полягає в наступному. Що якщо ви, от ви, нехороша людина, хочете, щоб суддя порушив закон і прийняв незаконне рішення, а це буває, судді приймають законне рішення, це суддя, то ви, можливо, захочете дати хабаря. А? Захочете? От такі ви. Або ваш кум говорить, ми все повирішимо, все повирішимо. Так от дивіться, що ваш кум піде давати хабар і його спіймають, а скоріш за все його спіймають, то ваш кум сяде на 15 років. Звертаю ваше, що значить посилення. На сьогоднішній момент 7 років. Максимальний термін накарання. Пропонують 15. Причому з 7. От мінімум 7, максимально 15. З конфіскацією всього майна вашого кума. Щоб не був такий розумний, не розгорівся як у дурню. О. Але дивіться. У нас раніше була така, ну, якби конфліктна ситуація, що це от якщо підкуп, якщо судді або працівника. А тепер от законопроект що пропонує? Знаєте, хлопці, а давайте ми розширимо. А якщо підкуповий свідка? Ні, ну дійсно, в судових процесах підкуп свідка, ну, трапляється. І це от в деяких моментах веде до ну, розумієте, як ситуація? Суддя не може винести незаконне рішення, але якщо свідок міняє свої показання, або відмовляє, відказується від своїх показань. Бачите, на російській мові краще знаю. І тоді суддя повинен це врахувати. Розумієте? Ні, щоб ви зрозуміли, наприклад, свідок говорить, я бачив, що цей бив. Це не діло. А тут судді він заявляє, причому, щоб ви зрозуміли, людина, те, що заявляє в судді, це є основне. То, що він говорив слідчому, це все добре. Навіть записано, це все добре, але це не основне. Він повинен судді це підтвердити або не підтвердити. І от він судді говорить, не було. І суддя повинен прийняти за основу його слова, а не те, що він говорив слідчим. Так вимагає закон. Чітко, а суддя закон виконує чітко. І, ну, що вам сказати? Ну, бувають же моменти. Там, дали хабаря свідку, він говорить, знаєте, о, вже поміняв, не бачив. І тепер, значить так. Правосуддя є правосуддя. Якщо свідку дали хабара, теж 15 років. Тобто, фактично, вони розширили все, що не тільки, от, якщо ви говорите, суд підкуповий. Свідка теж 15 років. Тому що до цього свідка можна було, ну, як скажемо так, залякати чим? Ну, задачу не правдивої інформації. Це 2 роки покарання. Ну, самі розумієте. Ну, та, якщо от викрив, що свідок дійсно, скажімо, пішов на змову із там злочинцями і поміняв показ. В результаті, виходить, покарати його, чого розумієш, що це за покарання? Він нічого не боїться. Ну. А тепер 15 років. Шарак! Подумай. Ну, вони, правда, крім свідків, експертів, ну, теж ситуація є, ну, ризикована, тому що в який варіант? Ну, дали хабаря не судді, експерт. Експерт говорить, от, знаєте, це ДНК, не туди в ДНК. О, теж 15 років. І мається на увазі всі інші працівники, які супроводжують, там, прокурори, слідчі і так далі. Тобто, ну, так чи інакше, які пов'язані. Тому що, ну, самі ж розумієте, можна вплинути ще на прокурора і на слідчого? Можна. І тут дійсно цей законопроект, ну, він, по великому мірі, він дійсно такий більш жорстокий. 15 років це в нас, ну, у нас після 15 років йде пожиття. Це вже, як сказати, патологічно. І, як самі розумієте, з конфіскацією майна це всього майна. Це дуже жорстоке покарання. І, в
принципі, тут перш за все, це законопроект і закон. Він розрахований, щоб залякати. Ну це лякати от кума вашого, який говорить, там ми все повирішимо. Щоб ви знали, дивіться, у нас більша частина судових рішень і взагалі чим займаються судді, це битовуха. Я знаю, що ви. Та ні. У нас 90% всіх кримінальних справ це битовуха. Вдарили, вбили, вкрали сусіда, пограбували сусіда, та оце, да. Наркота дуже багато. І судді, от дійсно, коли я говорю, от, говорю, ви судились? Ні. Ну, а знаєм, ой, там було, а хто був? А, там так, а чого? По п'янки розметелесили автівку сусіда, да? Кримінальна справа, а що ж ви хотіли? По п'янки взяли там покалічили людину, а що ж ви хотіли? І дійсно, от ця ситуація, що, ну, так чи іначе, бувають деякі нехороші люди, які намагаються поміняти, типу, ну, якось так, то тепер болить поповні. Тобто, вирішити через кома, фік. Ну, по-перше, не слідчий не візьме, ніхто не візьме, да, начко, на, проще. От так от, сяде ваш кум там років от душі, щоб знав, як по п'яні красти або щось ламати. Тому що, я говорю, у нас дуже багато побутових. У нас таких справ, які дійсно пов'язані там з корупцією, їх дуже мало. Ну, там ці корупції місяць. Тим паче, частіше все їх доказати неможливо. Судді говорять, та нема проблем. Судді все рівно там буде. Закінчиться тим, що треба відправляти на, от опять знає русське слово, на дослідування. А слідчий тоді його спустить на місць. Це класика жанру. Хвилюватись не приходиться. А от побутових дуже багато. І там дійсно дуже багато цих намагань підкупити. Дуже. Ви це витримуєте. Лізуть всі. Всі хочуть, ну що, от давай так, давай перекрутимо. І дійсно, щоб оце трошки так підчистити, щоб не лізли. Тому що, звертаю вашу увагу, кума вашу теж посадить. Значить, от свідка, який бере, посадить. І той, який дає, теж посадять. Тобто тут вони взаємно є. То були ці. Тобто фактично, от суддя, що бере 15 років, і тут хто йому дає, теж 15 років. А як годину? Кожен по 15. Так що, все, хлопці, хана вам буде. Будете сидіти до кінця віки. Хабарі ж не беруть, не беруть. А ви ж з дуру. То сусіда поб'єте, то сусіда... Там, що, гаєчку відкрутити, так, що будете сидіти. Бачиш, чим вас і поздравляю.